Проект рішення про припинення експлуатації полігону твердих побутових відходів на комісії розглядали слов'янські депутати. Для закриття сміттєзвалища є низка причин. Найголовніше – це невідповідність його державним будівельним нормам. На те, що полігон у нас все-таки це не інженерне сооружение в тому виді, в якому воно має бути, згідно ДБНів. Вот, что полигон у нас расположен в черте города, сравнительно недалеко от границы санитарного округа. И учитывая то, что согласно статье 34 закона Украины об отходах с 1 января 2018 года вообще запрещается эксплуатация полигонов и захоронение непереработанных отходов на полигонах, которые не соответствуют, естественно, ДБНам, нормам. Наразі підприємство КТП, що займається вивозом побутових відходів у Слов'янську, уклало тимчасовий договір на розміщення сміття на полігоні Донецького регіонального центру поводження з відходами. Завдяки цьому вирахували витрати, які понесе підприємство, перевозячи відходи в інше місто. На даний момент, да, расчети вже приблизительні, мокрі, грубо говоря, є. Ми знаємо кілометраж, ми знаємо, по какой цене у нас принимают, мы знаем цену топлива на данный момент, но какова будет цена топлива с нового года, мы не можем этого знать, пока не будет принят бюджет. Окрім цін на паливо, вплине на формування тарифу і підвищення заробітної плати до 3200 гривень. Как зависит минимальная заработная плата от стоимости ваших услуг? Расчет тарифа от минимальной заработной платы. Тож, яким буде новий тариф на вивіз сміття для населення, цифра поки приблизна – 13 гривень 56 копійок на одну особу. А враховуючи нову мінімальну заробітну плату – близько 16 гривень. 13 гривень – затратна частина на даний момент, іменно по сьогоднішньому дню, виходить, 13 тариф має складати на одного чоловіка – 13 гривень 56 копійок. Прогноз тарифу який, якщо це дійсно, ви бачите, ваша бухгалтерія? При мінімальному – 3200. Да. Гривень 16 буде. Та не дивлячись на вивезення сміття на інший полігон рекультивації Слов'янського звалища, доведеться чекати щонайменше 2 роки. На 17-й рік передбачені кошти на розробку проєкту, а на 18-й – виконання робіт. Після об'явлення о закритті полігону, тобто прекращенні вивозу туди твердих бутових відходів, полігон має пройти стадію стабілізації. Тобто ці відходи в течение года должны, ну, грубо говоря, просесть, утрамбоваться, уплотниться, с тем, чтобы потом можно было заводить технику и работать уже по самой рекультивации.